Карантин на випередження коронавірусу – це тема дня. Мене звати Олена Киміняш, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Усіх вітаємо. Якщо маєте питання, не тримайте їх в собі, ставте, для цього і працюємо наживо. Від сьогодні на території Хмельниччини і країни загалом запроваджено карантин в усіх навчальних закладах. Також обмежено проведення масових заходів. Відповідну постанову видав Кабмін учора. Кого і які обмеження стосуватимуться і як це позначиться на житті області, маємо нагоду почути нині із перших вуст. Голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет і директор департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Фасоля у нашій студії. Вітаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Дмитре, насамперед, узагальніть або для когось нагадайте, для когось конкретизуйте, для кого і задля чого цей карантин? Я думаю, що не для кого не секрет, що сьогодні на кордонах нашої держави знаходиться величезна загроза, тому що в світі зараз була ще епідемія, вже від нещодавна пандемія коронавірусу. Європейські країни, такі як Італія або Німеччина, потерпають дуже серйозно від цього захворювання. Вже в Італії більш ніж 10 тисяч осіб захворіло, в Німеччині це біля 2 тисяч осіб, багато смертельних випадків. Тому ми прекрасно розуміємо і розуміється на рівні держави, що цій проблемі треба запобігати, полікувати. Як то знаєте, пожежники, вони ліквідують пожежу, це вже може бути запізно. Тому на сьогодні запроваджені певні заходи превентивного характеру, а саме на рівні держави було запроваджено карантин. Саме в закладах освіти, передусім, там, де є скупчення дітей, де вони щодня збираються великими групами. І саме, щоб захистити, в першу чергу, цю групу населення і були прийняті відповідні рішення. Йдеться про всі навчальні заклади від садочків до вишів. Абсолютно правильно. Тобто дошкільні навчальні заклади, заклади середньої освіти і вищі навчальні заклади були закриті на карантин. Тобто навчання безпосередньо в них вже не провадиться, і цей обмежувальний період поки що буде тривати до 3 квітня. Поки що, так? Поки що. Можуть бути ще якісь... Ну, ми розуміємо, що якщо ситуація буде сприятливою, якщо загроза мине або зменшиться, то тоді заклади відновлять свою роботу. Якщо, не дай Бог, ситуація буде ускладнюватися, тоді ці карантинні заходи можуть бути продовжені. Пане Олеже, департамент освіти і науки мав уже досвід отакого тотального карантину в навчальних закладах? Тотального карантину досвід не мав не тільки департамент освіти і науки, а й вся Україна. Це, напевно, вперше в історії України оголошений карантин. Всі інші попередні заходи обмеження навчального процесу – це такі були обмежувальні заходи, які, на превеликий жаль, і педагоги, і журналісти в тому числі чомусь називали неправильно карантином. Карантин – це насправді той захід, який впроваджується постановою Кабінету міністрів на усій території держави або в окремо взятій території. Але поряд з тим, попередні обмежувальні заходи в зв'язку із збільшенням гострих респіраторних захворювань чи захворювань на грип, дали вже практику заходам освіти стосовно дій у цій ситуації. Тому, власне, ми були готові до таких кроків і вважаю, що освітяни спрацювали оперативно. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий, ще маємо телефон? Добрий вечір. У мене таке запитання. Я сама проживаю в місті Шепетівка, маю дітей, там перший клас, восьмий клас ходять. І от вчора вже між собою говорили про те, що є постанова Кабінету міністрів про те, що закривають на карантин школи. Не розумію, що це за організація така була. От у нас сьогодні відкриті були навчальні заклади, дитячі садочки. Тільки вже сьогодні ввечері нас повідомили, що ніби з завтрашнього дня в нас починається карантин. Будь ласка. Насправді не зовсім повна інформація. Дійсно, сьогодні зранку були дзвінки, що в Шепетівці деякі навчальні заклади працюють. Вчора ввечері департаментом освіти було у соціальних мережах, у вайбер-спільнотах, в телефонних режимах повідомлено всі органи управління освітою про те, що із сьогоднішнього дня запроваджується карантин. На жаль, не всі органи управління освітою і навчальні заклади повідомили всіх батьків. Тому батьки відправили дітей або привели дітей в дошкільні навчальні заклади. Тому
по ряду закладів сьогодні все-таки ще відбувалося відправлення дітей додому. Тобто в школі уроків не було і в садочках, да, в тих, хто не почув? Ну, якщо маленькі дітки і їх самих не можна було відправити, угу, то, напевно, чекали батьків. Але уроків сьогодні в закладах освіти не було. Більше того, хочу додати ще, що ми маємо розуміти важливий ще нюанс, що заклади освіти середньої або дошкільної – це комунальна власність. І безпосередньо в Шепетівці остаточне рішення про закриття цих закладів на карантин мала б приймати безпосередньо місцева влада, органів місцевого самоврядування. І оскільки наше рішення і рішення Кабінету міністрів вчора було опубліковано пізно ввечері, ну, можливо, вони так спрацювали з невеличкою затримкою. Але я впевнений, що сьогодні вже ці заклади були закриті, можливо, не з самого ранку, і завтра діти, відповідно, будуть вдома. Але на загальну ситуацію це не вплинуло 100%. От можемо гарантувати, що от уже з завтрашнього дня вже точно, так? Всі закриті, вже всі знають, всі від садочків до вишів, по області. У всіх карантин. Всі поінформовані, всі знають. На сьогодні, за інформацією, яка володіє департамент, зупинені усі 648 закладів загальної середньої освіти, усі 751 заклад дошкільної освіти, усі заклади професійної, професійно-технічної освіти і всі 32 заклади фахової передвищої та вищої освіти. От тут згадалось про прикордонну академію. Так само закрито, бо все ж таки специфічний такий заклад. Абсолютно точно. Це специфічний навчальний заклад, і рішення щодо цього закладу приймає безпосередньо Державна прикордонна служба. Його не приймає або обласна державна адміністрація, в них є своя вертикаль. Але просто хочу наголосити для всіх мешканців Хмельницької області. Запроваджені карантинні заходи, і пан Олег про це зазначив, вони були запроваджені саме постановою Кабінету міністрів. Невиконання цієї постанови – це є підстава для кримінальної відповідальності, а відповідно за недотримання протиепідемічних заходів є окрема стаття, спеціальна стаття в Кримінальному кодексі. Тому якщо завтра певні посадові особи, в тому числі органів місцевого самоврядування, не виконають рішення уряду, це є підставою для їх притягнення до цієї відповідальності. Карантин – не канікули. Ви так сказали на брифінгу, так, пане Дмитре. Пане Олеже, оскільки це не канікули, от освітній процес, він якимось чином призупиняється чи продовжується в інший спосіб? Як це має відбуватися? Звичайно, такі карантинні, обмежувальні заходи суттєво впливають на організацію освітнього процесу. Міністерство освіти і науки України рекомендувало організувати дистанційні форми навчання, власне, для того, щоб не гаяти час і зайняти дітей, власне, у цей період потрібною справою. Щодо закладів вищої освіти, то організувати дистанційне навчання значно легше, вони мають досвід. Щодо закладів загальної середньої освіти, особливо її початкової ланки, то ми не можемо говорити про організацію дистанційного навчання. Ми можемо говорити про організацію і впровадження в освітній процес в таких умовах певних елементів дистанційного навчання. На сьогодні відпрацьовуються різні варіанти, яким чином педагоги мають працювати із дітьми, щоб залучити їх до освітнього процесу і, власне, щоб вони не гаяли через цей час. В понеділок ми проводимо таку веб-нараду із керівниками органів управління освітою, де ми і поділимося досвідом інших територій, поділимося своїм досвідом, яким чином можна організувати і впровадити, власне, в життя оці елементи дистанційної форми навчання. На 21 березня було заплановано пробне ЗНО. Так переноситься? Рішенням наказу Міністерства освіти скасовано проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання, і воно перенесено відповідно до іншого наказу на 4 та 6 квітня. Діти, от особливо дошкільнята, зрозуміло, не можуть бути самі удома. Чи побільшало звернень стосовно нянь? Ми поцікавились у Хмельницькому агентстві з підбору домашнього персоналу. Його представниця Тетяна Маркова прокоментувала телефоном. Прошу. На сьогоднішній день кількість звернень не збільшилася, тому що карантин оголосили переважно тільки вчора ввечері, тому сьогодні батьки, напевно, більше обходяться своїми силами. Можливо, з понеділка звернень стане більше. Очікуємо. Як батькам виходити з цієї ситуації? Можливо, маєте рекомендації роботодавцям? Зокрема, якщо ми говоримо про систему органів місцевої влади, то я підписав сьогодні розпорядження
рекомендувавши керівникам цих органів, якщо вони, наприклад, виявляють особу, яка з однієї сторони має певні ознаки на захворювання, так, РВІ, наприклад, то відправляти цих людей для самоізоляції додому. І це не стосується безпосередньо, звичайно, дітей, але, знову ж таки, я думаю, що якщо буде нормальний діалог, то можна напрацювати певні алгоритми і в напрямку, якщо є певні, ну, батьків, є діти, яких не можна лишати самостійно вдома. Але з іншої сторони, я хотів би додати до тієї фрази, яку я сьогодні сказав, що це не є канікули. Я мав на увазі не тільки процес навчальний, який можуть проходити діти безпосередньо вдома. Я мав на увазі, що це не є час для відпочинку активного або іншого, який був передбачений, наприклад, в період звичайних канікул. Тому що особа, її батьки мають бути свідомі того, що цей карантин запроваджено в їх інтересах. І кожен учень, батьки цього учня передусім, мають розуміти, що дитина має знаходитися в таких умовах, щоб вона не контактувала з потенційною небезпекою, щоб вона лишилася здоровою. Я саме це мав на увазі в контексті канікулярного періоду. Тому і батьки мають в цій ситуації спробувати знайти той оптимальний варіант, щоб, звичайно, не залишати дитину самостійно вдома. Більше того, ми сьогодні проводили комісію, і ми вже підготували проєкт листа, будемо звертатися до Кабінету міністрів України, як до суб'єкта законодавчої ініціативи. Зрозуміло, що це не буде швидко, але на майбутні періоди, щоб передбачити за зразком тієї самої Польщі додаткову відпустку на такі випадки, коли батьки не можуть залишити дитину самостійно вдома, і щоб за ними зберігалася певна відсоток заробітної плати, і вони могли за цією дитиною просто доглядати. От у рішенні виконавчого комітету Славутської міської ради від сьогодні про запобігання поширенню на території Славутської міської ОТГ коронавірусу є такий пункт 1.2.1 – надати право керівникам закладів дошкільної освіти організувати формування чергових різновікових груп для дітей, батьки яких тимчасово опинилися в складних життєвих обставинах. Чи може бути це одним із виходів із такої ситуації? Теоретично так. Якщо підходити до цього питання не буквально, то, звичайно, це є вихід. Пане Олеже, як Ви вважаєте? Ну, звичайно, це може бути одним із виходів. Ми маємо таку ж саму ситуацію і по місту Нетішину, де працює атомна електростанція, і батьки, ну, реально не можуть залишитися, якщо вони йдуть на зміну. Тому ми сьогодні, власне, звернулися до Міністерства освіти з роз'ясненням, чи можемо ми організувати такі різновікові збірні групи в дошкільних навчальних закладах, власне, в такій ситуації. Сьогодні, як Ви вже згадали, засідала комісія з техногенно-екологічної безпеки, чергова, позачергова комісія, так, та надзвичайних ситуацій. Які додаткові рішення були прийняті от стосовно обмеження масових заходів? Ну, окрім, звичайно, з того карантину, про який ми вже багато чого сказали, на сьогодні ми прийняли рішення, що припиняються усі культурно-масові заходи в комунальних. Незалежно від кількості людей? Незалежно від кількості людей, саме в комунальних закладах і установах. Мається на увазі театри, йдеться також про кінотеатри, той самий «Планета». Тобто тут проводитися заходи жодні вже не будуть. Це безпосереднє підпорядкування обласній раді. Ми маємо вплив зі сторони департаменту управління відповідно обласної державної адміністрації. Щодо інших закладів, які є приватними, ми рекомендували в цій ситуації обмежити проведення таких заходів, можливо, навіть їх і не проводити, але надзвичайно на розсуд керівництва або власників цього закладу. Але за умови відповідно проведення дезінфекції, яка має бути регулярною згідно з тими алгоритмами і правилами, які пропонуються відповідними службами. І маємо, підказують, що маємо запитання у Фейсбук про стосовно роботи ринків і торгово-розважальних центрів. Чи там будуть якісь обмеження? Знову ж таки, ситуація така сама щодо ринків. І, ну, ринок взагалі це не є місце, де проводяться певні масові заходи, це місце торгівлі. Але скупчення людей? Звичайно. Але наразі ми не можемо приймати тих рішень, які не відповідають чинному законодавству. Тому що сьогодні, розумієте, ми кожне рішення під час засідання комісії, ми його зважували. Можна прийняти заборону, а потім її як виконати. Тому що, наприклад, є та ж сама стаття Кримінального кодексу, яка передбачає відповідальність за недотримання заходів. Але там чітко передбачено невиконання норм диспозиції статті і правил. Норми і правила – це нормативно-правові акти мають передбачати їх, які приймаються, ну, наразі Кабінетом міністрів України, як мінімум. Тому рішення так званої ТПНС
Комісії технологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Це не є в цій ситуації, в рамках своєї компетенції, вона не може видати норму, яка забороняє торгівлю на ринку. Тому, звичайно, будемо вводити і вже запровадили певні заходи, пов'язані з дезінфекцією на ринках, і так само в розважальних заходах, закладах. Але щодо безпосереднього закриття ми не маємо таких повноважень. От сьогодні вихідний на речових ринках, а наша колега Леся Боровець на центральному продовольчому ринку довідувалась, чи жвавіше купують продукти. Подивимося. Продавчиня Лариса працює на ринку 3 роки. Каже, сьогодні зранку було трохи більше людей, ніж зазвичай. Купували крупи. Ціни, додає, не змінилися. Гречку, макарони, муку. Все, по 2-3 кіла більше не беруть. З'явилося трошки сьогодні більше людей на базарі, звісно, з'явилося, але не, воно ж це ж все панічне. Люди хвилюються, звісно, мови немає. Хмельничанка Валерія прийшла на ринок докупити продукти, яких не вистачає. Каже, не бачить причини панікувати. У мене такого немає, бо я завжди ходжу на базар, то так. У мене завжди все є, мені так тільки потрошки. Зазвичай хліб, молоко, щоб просто було якісь фрукти, якісь овочі можу докупити. За продуктами на центральний продовольчий ринок після оголошення карантину прийшла і хмельничанка Зінаїда. Каже, закупи традиційно робить раз у тиждень. Все купую, і от цукор, і рис, і м'ясні продукти, і от сир, сметану, яєчка, ну, що необхідне. В аптеку не бігаю ні за чим. 3 кілограми. Багато теж всього не беру, так що потрібно для життя. Не знаю, я не панікую. І в мене сім'я теж. Ходимо всі на роботу. Люди купують продукти, як зазвичай. Особливого ажіотажу немає, каже продавчиня продуктового ринку Галина. Додає, більше почали купувати чесник. З коронавірусом це не пов'язує. Каже, скоро сезон посадки. Живу так, як жила, нічого не скупльовую, нічим не запасаюся. Все купляю те, що люди купляють. Ну, не хапає ніхто нічого, що... Тобто такої паніки ажіотажу? Ніякої паніки ми не бачимо. От стосовно продовольчих запасів, чи аналізували, достатньо їх в області? Аналізували, достатньо. Проблем з продовольством не буде. І щодо паніки, ну, поки що ми бачимо, що дійсно немає таких панічних настроїв, які призвели до того, що скуплюють продукти харчування. У нас вже було багато таких моментів в історії, коли люди, піддавшись паніці, просто викидали потім те, що вони купили, і не споживали його. Тому я думаю, що певний імунітет в цьому напрямку, принаймні, мав би вже виробитися в нашого населення. Пане Дмитре, ви неодноразово вже сьогодні згадали про дезінфекцію. Пане Олеже, от поки діти на карантині, чи плануєте дезінфікувати навчальні заклади? Звичайно, плануємо через те, що дезінфекційні заходи вони входять в щоденний режим роботи кожного навчального закладу. І коли, власне, коронавірус почав поширюватися і країнами Європи, ми мали цілий ряд розпорядчих документів і від обласної державної адміністрації, і від Міністерства освіти щодо посилення таких дезінфікаційних заходів у закладах освіти. Тому, власне, цей період вони будуть посилені, буде проведена повна дезінфекція навчальних закладів, щоб уникнути... А в чому це посилення полягає? От чим... Чим дезінфікуєте ще додатково? Чи плануєте дезінфікувати? Є спеціальні препарати, розчини, якими дезінфікують приміщення повністю. Зазвичай в процес дезінфекції не входить там протирання там шаф, полиці, абсолютно всього. Коли проводиться масово, то протираються відповідними вологими розчинами усі і меблі, і підвіконня, і вікна, і панелі, абсолютно все. От начальник головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Василь Грушко розповів от сьогодні на засіданні комісії, що в області наразі є дезінфікуючі препарати на основі хлору, проте необхідно закупити сучасні препарати, які не мають запахів. Чи плануються такі закупки, пане Дмитре? Ну, по-перше, в контексті того, що казали сьогодні представники Держпродспоживслужби, то передусім для чого це взагалі розмова сьогодні продовжувалася, тому що декілька днів тому на засіданні відповідному комісії було зазначено, що в Держпродспоживслужби в Хмельницькій області є відповідний запас дезінфікуючих розчинів. Сьогодні ми почули інформацію, що не всі вони можуть бути використані там, де знаходяться люди, тому що все ж таки йде мова про карантинні заходи щодо тварин, і вони можуть нанести шкоду людям. Тому йшла мова про те, що треба закупити певні засоби. Наразі запаси
певні є, але кошти додатково були виділені, зараз будуть закуплятися ці додаткові речовини. Щодо назв, я зараз їх не назву, тому що їх там є цілий список з такими специфічними назвами. Наразі, на сьогоднішній день, є чим проводити відповідну обробку і в закладах освіти, і відповідно, там, наприклад, транспортних засобів і так далі. Тобто в закладах освіти, в транспортних засобах зараз дезінфікуватимуть тим, що є, а то вже пізніше так, будуть закупатися. А, скажіть, от, скільки коштів вже взято із резервного фонду і чи ще в області, маю на увазі, і чи ще є там запас? Із резервного фонду поки що нічого не взято. Загальна сума коштів, яка є в резервному фонді Хмельницької області, в цілому Хмельницької області, я маю на увазі обласний бюджет і місцеві бюджети, це майже 28 мільйонів гривень. Просто є порядок використання коштів з резервного фонду, і він можливий лише тоді, коли вже є реальна надзвичайна ситуація. На сьогоднішній день це є ті резервні кошти, які ми використаємо, якщо, не дай Бог, буде дійсно масове захворювання людей. Наразі йде така попереджувальна діяльність, і ці кошти, вони чекають свого часу. Я сподіваюся, що не дочекаються. Є певні інші кошти, які були, скажімо так, зекономлені в зв'язку з тим, що була тепла зима, і саме ці кошти сьогодні, після певних процедур, які передбачені законодавством, зміни їх призначення, будуть використані і негайно використані на купівлю тих речовин, яких недостатньо. Скажіть, чи ймовірні збитки от економіки області обраховували? Скажу чесно, що безпосередній аналіз на сьогодні саме таких збитків достеменно не проводився, але ну, наразі поки що ми не можемо спрогнозувати, якими вони будуть, тому що ну, наша область є все ж таки передусім аграрною, і ми знаходимося на початку посівної кампанії. Тобто тут у нас є своя специфіка, я не бачу поки загрози безпосередньо збитків саме Хмельницької області. Скажіть, будь ласка, коли очікуєте тест системи для експрес-аналізу на коронавірус? Тест системи мають бути наступного тижня, але наскільки мені відома інформація, тут є трошки інша проблема. Вона полягає в тому, що той апарат, який використовує, в якому використовуються ці саме касети, які мають бути доставлені в Хмельницький, він в Хмельницькій, в Україні є дві області, це Хмельницька і Київська, який цей апарат, він, ну, скажімо так, і трішки застарілий. Тому зараз ідуть процедури закупівлі нового апарату. Я думаю, що протягом 2-3 тижнів він буде закуплений, а поки що ми будемо користуватися допомогою наших сусідів. Але я знаю, що місто Хмельницький вже закупляє принаймні там певні такі миттєві тест-системи, і я сьогодні вже дав доручення, щоб вивчити це питання, закупити, можливо, поки що ці системи миттєвого використання, які є там китайського виробництва, але щоб ми мали хоча б щось для того, щоб на місці можна було. Перехідний. Це перехідний етап. Під час брифінгу ви звернулись до представників різних конфесій щодо обмеження проведення богослужінь. Уже є зворотній зв'язок? Як відреагували? Є розуміння. Ми спілкувалися з представниками і з Владикою Антонієм Махотою, спілкувалися з представниками інших конфесій. Є розуміння, але побачимо, як це буде на практиці відбуватися. Я думаю, що ну, всі мають бути зацікавлені в здоров'ї людей, і в тому числі парафіян. Тому що я знаю, що на загальнодержавному рівні представники Української греко-католицької церкви взагалі сказали про те, що вони переводять максимально своє богослужіння в електронний варіант, в електронну форму. Ну, подивимось, як це буде на практиці, але я думаю, що вони також мають бути в цьому зацікавлені. Пане Олеже, скажіть, чи існує ймовірність того, що ЗНО і початок літніх канікул можуть зміститись, ну, відтермінуватись в часі? Ну, теоретично існує, але я думаю, що до цього не дійде. Оці попереджувальні карантинні заходи, я думаю, що відіграють свою таку вирішальну роль, і ми уникнемо такої небезпеки. Ну, я маю на увазі навіть от цей тритижневий карантин. Ну, трьохтижневий карантин аж ніяк не вплине на проведення основної додаткової сесії зовнішнього незалежного оцінювання через те, що вона в цьому році має відбуватися кінець травня-червень місяць. Ну, і, власне, це стосується учнів 11 класів. І на сьогоднішній момент фактично завершено вивчення навчального матеріалу. Зараз йде, скажімо, узагальнення, систематизація, повторення навчального матеріалу і підготовка безпосередньо до зовнішнього незалежного оцінювання. Тому, власне, під час карантинних заходів 11-класники мають ну, можливість, час і вдома мають усі засоби для того, щоб готуватися і успішно скласти ЗНО і вступити до тих вищих навчальних закладів, які вони омріяли.
Тобто, якщо карантин не буде продовжуватись, буде до 3 квітня, то підстав для того, щоб відтермінувати канікули, знову не буде? Не буде. Я вам дякую за участь у нашому ефірі. Дякую всім, хто нас дивився. Але ж хочу на завершення нагадати, що в інфекційній лікарні цілодобово працює гаряча лінія, телефон 70 43 61. Якщо ви маєте проблеми, маєте конкретні запитання стосовно коронавірусу, будь ласка, телефонуйте. Там чергують лікарі і ви отримаєте відповіді на свої питання. Дякую всім, хто нас дивився і буде слухати. Усім гарного вечора, будьте здоровими і нехай щастить!